Херсонщині все частіше реєструється приріст захворюваності на сечокам'яну хворобу. Проте фахівці цієї галузі роблять все можливе, аби не лише вилікувати пацієнта, а й зробити це швидко і безболісно. Як приклад, відділення урології Херсонської обласної клінічної лікарні повністю укомплектоване для лікування сечокам'яної хвороби. У нас у відділення Херсонської обласної клінічної лікарні приїжджають лікуватися не тільки з районів області і міста Херсону, а й з інших обласних центрів, тому що в нас, по-перше, високотехнологічні методи лікування. У нас всі лікарі мають вищу категорію і володіють всіми методами лікування сечокам'яної хвороби, як оперативно, так і ендоскопічно. І що найголовніше, це індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Сечокам'яна хвороба може виникати через найрізноманітніші причини, зокрема, через вроджені захворювання нирок і сечовивідних шляхів, включаючи анатомічні дефекти. А ще нормальне проходження сечі може порушитися через сидячий, малорухливий спосіб життя. Така хвороба переважно вражає людей віком від 20 до 50 років. Частіше хворіють чоловіки в 2-3 рази, ніж жінки. І Херсонська область взагалі є однією з перших областей по Україні, яка займає дуже великий відсоток цього захворювання. Це пов'язано насамперед з кліматичними даними нашої області, тобто це степова зона, жаркий клімат, неякісна вода. І плюс ще в тому, що на сьогоднішній день дуже добре розвинена ультразвукова діагностика, яка допомагає нам виявити сечокам'яну хворобу порівняно з іншими роками. Раніше камені в нирках видаляли тільки за допомогою хірургічного втручання. Сучасні методи лікування, запроваджені в урологічному відділенні обласної лікарні, допомагають уникнути операцій. Адже урологічне відділення сьогодні не просто палати із ліжками. Це справжній центр ендоскопічної та малоінвазивної хірургії. На сьогоднішній день в урологічному відділенні обласної лікарні використовуються ендоскопічні методи лікування. Насамперед, це лазерна літотрипсія, яка проводиться через фізіологічні шляхи, не пошкоджуючи шкірний покрів. Це все виконується за допомогою спеціального інструмента, по якому проводиться лазерне волокно, і під дією електричних імпульсів камінець, який знаходиться у нас в сечовидільній системі, дробиться на маленькі конкременти до піску і видаляється. Значення здоров'я неможливо переоцінити, тож кожен спеціаліст урологічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні готовий зробити все можливе для збереження цього безцінного дару кожного пацієнта.